Короче, да простят меня поставщики. Вот, ребята, я сегодня без настроя, тому не буду вату катать. Расскажу, що я, хтось має розказати, короче, людям по цьому ремінному бараху, що воно з цього представляє. Є кентаври 160БН, є зубри там, є булат. Я вам зараз в двох словах розкидаю, що по них треба знати. І взагалі, чи можна куплятися, чи то все херня, як то кажуть. Я зразу кажу, я говорю по ділу. По суті, всі то розуміють люди, а хто не розуміє, то має ту інформацію десь получити. Бо бачу, що рекламують всі, і мені аж, поняли, часто або вуха заворачується, або потім не можу нормально, я поняли, спати. От. Дивіться, а якщо у вас є свій огород, соток 30, там, 50, ладно, десь там 10, 20, коротше, ви сугубо берете для себе трактор на заміну мотоблоку. От у вас був мотоблок, ви за ним ходили, у вас же там спина болить, ви не годні за тим мотоблоком ходити. Або, ну, є можливість, там, він не стоїть набагато більше за мотоблок. От. Не обов'язково покупати там за 3 штуки баксів самі дорогі, я вам скажу, зараз поясню по всьому, і ви зрозумієте, що фактично різниці там якоїсь глобальної нема, воно все однакове. Поняв, насправді. Самий перший момент, самий болючий, за що на них всі так срали, всі роки на ті трактора, що то херня, що воно там не буде працювати взагалі. Розвалиться за ті коробки. Коробка йде мотобочна. Та, вона йде як в мотобоці, тільки що по міні на куліса, вона така модернізована. Був ще прикол, що розказували, що вона мототракторного типу, а є там не мототракторного, то все повна херня. Вона йде мотобочна, тільки що зроблена куліса, вже не вибиває передачі, більше вона включається краще. Ну і звісно, тут не дві, три передачі вже йде. Три вперед, одна назад, понижені, повишені. Ось воно в тих. Включаються ті понижені і повишені. До речі, ці болт обріже майже зразу. Поняли? Той болт. Треба з якогось болта сюди іншого. Коротше, якщо у вас руки з жопи, то краще вам не купляти техніку. Якщо у вас руки стоять як надо, то вона вам прослужить. Трохи прослужить. Блокіровка. Блокіровки нема, нема проблем. Блокіровка була диференціалу. Бо диференціал він був ось отут. Тут був рычаг, стояв. І вона робила страшну голову. Його зрізало, він як розходник. Ну, воно не предназначене для цього. Тому зробили як? Розблокіровка по ось. Ви, якщо треба, одну по ось розблокируєте і блокируєте відповідно. У вас одне грибе чи два грибе. От ви цим, виходить, переключаєте, і воно працює вже як блокіровка, ну, технічно, тільки наоборот. І нема проблем з коробкою. Бачите, тут у нас йде посилені шайби. Раз, два, три. Три шайби, тобто коробка йде вже посилена. Якщо їх менше, гайок, вірніше, то коробка йде не посилена. От. От ви поняли, в чому суть по тих коробках. Головне, щоб не було блокіровки диференціалу, бо то є біда. В остальному, тут по них взагалі, бачите, скільки їх є різних тих ремінних дрициків. По моторах. Мотор, оце йде GD16, потужність двигуна 12 кінських сил, бачите, а це кіловати. 15 кінських сил, 1,7 кВт потужність. То на базі 95-го мотору, як в мотоблоці. Самий простий, самий дешевий, самий, той мотор, як на мотоблок, запчасті є всюди, то проблем нема. Є ще мотор 11.2.0. Він позиціонується як 15 номінальних і 18 максимальних сил. Є мотор 11.05, 18-ка, чиста, і 20 там вже йде максимальна потужність. Є мотор 11.15, він ото стоїть в такому скауті з трьохточкою. То самий здоровий мотор. Ну, я вам нараджу брати самий здоровий мотор, бо все-таки тут мотоблочна коробка. Самий оптимальний варіант, як по мені, брати або 160, або там з 11.20 хоча б. Все, там як типу в 200-му кентаврі, все. Вот. В зубрі 11.05 теж, зубр 25 теж можна. Вот. Там відмінність вже не в тих кінських силах, що пише на капоті, а от сугубо по моторах треба дивитися. Потім колеса. Самі прості, шістерка, 6.5. Є кентавр БН, там іде трошки більше, 7.5. І є 200-ка, вона надалі стоїть. Там іде резина ширша, іде 9.5. Від того вже буде залежати трошки і як він буде грести, бо розумієте, що задній привід, таке вузеньке колесо, який воно буде площадь зацеплення з ґрунтом, і тут. Все, вся різниця. От, до речі, 200-ка на моторі 11.05. Що я казав, то чистих 18 сил максимальних іде 20. От 200-ка. То от, або таку,
Або такі. От два варіанти. Всього. Рами однакові в них, а все інше в них по осі, все, в принципі, все однаково іде. Що ще по нюансам? Їм всім бракує ваги. Їм всім бракує ваги. Вага тут відіграє ключову роль. Якщо ви на 16-ку накинете ще кілограм 150 там грузів по наперед, накинете якусь. Грузів не нашукаєте заводських, їх нема. Поняли? Просто берете балон з газовий такий, піском його наповнюєте, або берете, коротше, шматок рельси, обрізаєте, сюди приварюєте, поняли? Або там якихось ті самі, яких. Коротше, булижник, не знаю. І назад. Назад теж що можна придумати. Можна якісь такі бушні бліни зі спортзалу, знаєте, там кілограм по 30 накинуть. От. І вже буде зовсім інше діло. Їм всім технічно бракує дуже ваги. В тому в плані, що вони легкі. Вони там 500-600 кілограм. І причому і 25-ка може бути 500, і 160 може бути 500. Ну там на 50 кілограм може бути різниця. Тому накидаєте трохи ваги і працюєте. В чому плюс, що все метаболічне навісне вас піде повністю, стане. От, єдине, що беріть нормальне навісне, проконсультуйтесь, бо там дають такі хірові плуги, ті двокорпусні, подарочні, які взагалі не орять. Їх просто в мусорку викинути треба. І саме краще однокорпусний конський такий полтавський плуг взяти. Тридцятку таку на довгій рамі, він хоч щось буде робити. І то, знову ж таки, орать свій город, не орать пів села, а орать свій город два рази в рік. Можна цим зробити, поняли? Це такі задачі. От, по навісному проконсультуйтесь, бо не все метаболічне навісне підходить, тому що особливо от такі на 9,5 колесах, вони йдуть вищі, саме кріплення йде вище. Не все, навіть там плуга, не всі підійдуть вас, мотобочні сюди стануть. От. І все, може працювати та техніка, буде працювати, питань нема. Просто що всі моменти учитуйте, і якщо у вас там є пару гектар, то подивіться до шифінга якогось. Чи хоча б такого там з трьох точок, бо трьох точки і по іншому вже йде робота. А якщо сугубо для себе в огород, то бляха, вам хватить. От таку 200-ки з головою, навіть 160-ки. Грузи накинуть трохи грузів і все. І хватить з головою такого тракторця. От, тому менше слушайте реклами, там, де розказують про усілення, все, і де усілене, де не усілене. От, там люкс, про макс, от ці всі приставки, то все до самого одного місця, як то кажуть. От конкретно от характеристики, їх там на пальцях порахувати, чим вони відрізняються. От вже вибираєте, що вам, чи треба вам там ті ширші колеса, чи не треба, і так само там по моторах. От взагалі там мало землі, то от, беріть 160-ку, наморочте собі голову, і все у вас буде файно, все у вас буде добре. От. Тому так, друзі, звертайтеся, будемо раді вам допомогти. То був міні-трактор Україна, з вами були самі дешеві трактори, які є в природі на сьогодні. То от мототрактори 160-очки. Всім щасти, удачі і пока.